Кажуть, під лежачий камінь вода не тече, а зміни на краще є результатом тривалої наполегливої праці. Так сталося і в селищі Комишани, де у прямому сенсі потекла вода питна. Протягом багатьох десятиліть люди отримували неякісну воду, яку не можна було використовувати ні для харчових, ні для господарських потреб. Проблему спільно вирішували обласна державна адміністрація, міська і селищні ради, заручившись підтримкою Кабінету міністрів України. Будівництво нового водозабору завершилося у грудні 2018 року. Це стало справжнім подарунком і подією історичного масштабу для комишанців. Проблема з соленої води в Комишанах, вона загальновідома, вона ще з Радянського Союзу тягнеться, до нас перейшла, як то кажуть, у спадщину. Але на той час навіть не було думки інженерно, як все ж таки зробити так, щоб в Комишанах, яке по суті в місті Херсоні, зробити прісну воду. І в результаті вишукувань, в результаті співпраці з Херсонським міським водоканалом, з міським головою, ми знайшли рішення технічне ще в 2015 році, і наші інженери знайшли підземне озеро, це більше 3 кілометрів підземне озеро біля аеропорту нашого Херсон, і там знайшли підземне озеро, яке дебіт якого дозволяє забезпечити водою повністю Комишани. Ну, відповідно, вже потім буде виконання цих технічних складних рішень, враховуючи фінансові питання, що фінансування все ж таки теж не є ритмічним, і ми 2 роки, по суті, 2,5 був будівничий сам процес. Протягом 2016-2017 років побудовано трансформаторні підстанції, 6 електрощитових з диспетчерськими пунктами, 2 камери перемикання, одна в районі аеропорту, інша поблизу Комишан. Виконано роботи з підключення свердловин електрокабелем потужністю 6 кВт, довжиною більше 4 кілометрів. Також були виконані роботи по соединению и подключению скважин между собой. Тоже были уложены трубы различных диаметров, более 4 километров, вот, что дало возможность обеспечить Комишаны качественной водой и круглосуточно. Особливо складно було вирішувати проблему несмачної води в навчальних закладах. Директорка Комишанської школи номер 26 Надія Чорноус повідомила наступне. Батьки вимагали, щоб в їдальні готували чаї, компоти і їжу тільки на воді, яку б закуповували або привозили. Вони вимагали цього, тому що вони всі купляли цю воду. І зараз ця проблема повністю вирішена. Ну, вода має відповідати сертифікатам. Ми не можемо брати воду де завгодно, у кого завгодно, в якій старі і так далі. Вона повинна бути сертифікованою відповідно там вимог, які дає нам водоканал по угоді. Вода в нас справді стала краще з крану. Ми можемо помітити це при тому, як коли ми п'ємо воду, вона стала менш солона і стан шкіри став набагато краще. Волосся, шкіра, мені дуже подобається стан його. Ще ми можемо варити їжу. І картопля вона не тверда, а вона вже може, ну, як з нормальної води. Коли я набираю склянку води, то я бачу, що вона стала чистішою, прозорішою, вона вже придатна до вживання. Мені водичка дуже подобається, вона дуже вкусна, в ній хоч купайся, вона дуже класна. Мені подобається. Водичка дуже смачна, ми її дуже довго чекали, приємно в ній купатися. Смачний з неї виходить чай дуже. Звичайно, відчувається покращення якості води. Вода – основа життя, основа здоров'я. Дітки маленькі, від 2 до 6 років. Тому ми дуже вдячні, що у нас тепер така якісна питна вода. Це довгоочікувана подія для всіх жителів селища. Ну, тепер у нас все це трапилося, і тому ми дуже раді. З нової води смачний компот. Змінам радіють і кухарі. У нас зараз з'явилася хороша очень вода. Діти очень раді і п'ють чай з удовольствием. І суп гороховий не ходимо покупати, а варится горох, очень хорошо розварюється. Також і манная каша, і молоко не сворачивається. Нині жителі Комишан без жодних острахів вживають воду з-під крану, використовують її у господарських цілях. Розповідають, що спочатку не повірили новині про подачу якісної води. Настільки неможливим це здавалось.
Мы очень долго ждали, жители поселка, качественной воды. У нас много десятков лет прошло для того, чтобы мы дождались этой качественной воды. И вот мы ее получили. И хочу сказать от жителей поселка большую-большую благодарность. То есть мы пьем, вода – это все. Качество воды соответствует нормам. Она у нас превышала в несколько раз. Сегодня она уже в тех нормах, которые сегодня предусмотрены нормативными документами. Ну, безусловно, необходимо продолжать эту работу, необходимо менять водопроводные сети, и качество воды будет улучшаться. Голова Херсонської облдержадміністрації Андрій Гардієв поділився масштабними планами щодо забезпечення якісною питною водою і жителів інших районів нашої області.